кожне аграрне підприємство воліє мати тільки сучасну та якісну техніку в своєму арсеналі. Останнім часом на вітчизняний ринок буквально увірвались машини корпорації КУН. В Україні їх презентує аграрна індустріальна компанія АІКО. З технікою КУН ми співпрацюємо з 2001 року. Вже 15 років ми є надійним партнером, вже 17 років працюємо на ланах і теренах нашої рідної України і постачаємо в Україну саму передову, саму сучасну, саму надійну сільськогосподарську техніку від деяких заводів. Один із самих потужних світових виробників сільськогосподарської техніки – це є фірма КУН. Чималі переваги із придбанням техніки КУН несе її різноманіття. Адже європейський виробник представлений у переважній більшості сегментів, необхідних сучасному фермеру. Приміром, напередодні початку весняної посівної кампанії в Україні презентовано сівалку SDM. На протязі 8 років наша аграрна індустріальна компанія ексклюзивно поставляє таку техніку КУН, як сівалка SDM. Для посіву в особливо важких умовах, мається на увазі в нульових, в мінімальних. Це фактично є така сівалка-танк, яка важить 7 тонн при 29 рядках і 17 сантиметрах міжряддя і може посіяти в будь-яких умовах. Ще одним дуже цікавим екземпляром на виставці зернові технології була оновлена модель вже відомого оприскувача французького бренду КУН. Від аналогічних зразків сільгосптехніки інших виробників вона відрізняється меншою вагою, якістю матеріалів і, що вкрай актуально нині, привабливою для аграріїв ціною. Це новий оприскувач компанії КУН, яка є лідером по виробництву причіпної техніки на ринку світу, їй 187 років. Цей оприскувач – нова модель, вона введена на Україну 2 роки тому назад. Її унікальність в тому, що він найлегший в своєму класі серед конкурентів. Це, тобто, є економія топова для тракторів. По-друге, в нього є найлегкіші алюмінієві штанги, запатентована підвіска еквілібра, яка повністю гасить коливання штанг. Це гомокінетична підвіска шасі, яка використовується в поїздах TGV на швидких. Тобто є висококласний оприскувач, в якому задіяні новітні технології заводу КУНА. І серед інших виробників він відрізняється якістю і в нього дуже приваблива ціна для наших аграріїв. Асортимент техніки КУН дуже великий. Вона приймає будь-які виклики і допомагає аграрію впоратися з усіма задачами від підготовки ґрунту до збору врожаю. І головне, безвідмовно слугує власникові впродовж довгих років.